ці хвилини має початися розведення військ поблизу Петрівського за умови дзеркальних дій з боку російських найманців. Про це сьогодні повідомив командувач операції Об'єднаних сил Володимир Кравченко. За його словами, процес відведення військових на 1 кілометр триватиме 3 дні, після чого почнеться розмінування та демонтаж фортифікаційних споруд. Нагадаю, початок цього процесу планували на 4 листопада. Однак через численні ворожі атаки українська сторона відтермінувала відведення військ. Адже необхідною умовою розведення сил є дотримання 7-денного режиму тиші. Нагадаю, 2 листопада відбулося розведення військ поблизу Золотого на Луганщині. Відстань між позиціями ЗСУ і російськими бандформуваннями збільшилася до 2 кілометрів. Ми запустимо білу ракету, що сигналізуватиме противника про нашу готовність. Якщо ворожа сторона не відповість таким же сигналом, можна буде вважати, що противник зірвав не тільки процес розведення, а й вкотре порушив міжнародні домовленості. Наголошую, що процес розведення повинен проходити обов'язково тільки за умови дзеркальних дій з обох сторін. Для цього процес будуть фіксувати представники спеціальної моніторної місії ОБСЄ та наші військовослужбовці із спільного центру координації та контролю.